Київський національний університет імені Тараса Шевченка потрапив до світового рейтингу з працевлаштування студентів. Зазначається, що цей університет – це класична науково-дослідна установа, яка фокусується на освіті, дослідженнях та інноваціях. Крім того, високий статус університету підкріплюється досягненнями його співробітників. Перше місце посів Масачусетський технологічний інститут, друге – Стенфордський університет, третє – Каліфорнійський університет.